Дерипаска, Ротенберг, Гінер, Євтушенков, Янукович, Сальда, Богуслаєв. З початку Великої війни Україна конфіскувала у російських олігархів та їхніх пособників українських можновладців активи на майже 15 мільярдів гривень. Доповнити цей список міг би ще один підсанкційний бізнесмен. Про кого мова? Це Ігор Наумець, донедавна власник українських підприємств з видобутку піску, щебеню та виробництва тротуарної плитки і компонентів вибухівки для промислових цілей. Власник великого українського бізнесу з російським паспортом. Вже після початку повномасштабного вторгнення українські правоохоронці арештували його майно та активи підконтрольних йому підприємств на понад 1 мільярд гривень. З часу арешту минуло більше 2 років, але український бюджет так і не поповнився за рахунок активів цього бізнесмена, навіть попри накладені на Наумця та його бізнес санкції РНБО. Навпаки, за цей час бізнес перейшов до рук нового приватного власника, повністю в обхід держави. Добрий вечір, як настроєння у вас? Добрий вечір, дуже хорошо. Чому це стало можливим? Та як до цього може бути причетний Олег Кіпер, колишній головний прокурор Києва та нинішній очільник Одещини? Ви сміливий? Так. А можете, що є сили, закричати? Да! Та суддя Печерського суду Сергій Вовк. Я на це запитання дав відповідь. Але ви були слідчі суддя, ви ухвалювали це рішення. Про все це розповімо далі. Мене звати Оля Івлева і ви дивитесь «Схеми». Проєкт розслідувань «Радіо Свобода». Наймовірніше, хоча б раз в житті ви ходили тротуарною плиткою, виробленою на заводі Ігоря Наумця. Власне, це підприємство, з-поміж інших, було арештовано в рамках кримінальної справи, а згодом з санкціями була заблокована можливість його продажу. Але нині воно має нового власника, і це не держава Україна. Подібні метаморфози відбулися і з іншими активами російського бізнесмена в Україні, об'єднані у великий холдинг «Юнігран». Щоб зрозуміти, чому і як це сталося, спершу розповімо про цього підприємця, відштовхуючись від подій 22-го року у розпал повномасштабного вторгнення Росії. Тоді Служба безпеки припинила діяльність організації, яка займалась незаконним видобутком українських надр у промислових масштабах. Нею керував впливовий російський бізнесмен, якому належала ціла фінансова промислова група. В СБУ, Офісі Генпрокурора та ДБР повідомили, що холдинг цього впливового російського бізнесмена направляв мільйонні прибутки на фінансування повномасштабної агресії РФ, а також на матеріальне забезпечення окупаційних адміністрацій в Криму та на сході України. На одному з фото під час проведення слідчих дій можна розгледіти назву компанії на навантажувачі посеред кар'єру – «Юнігран». Це назва великого холдингу з видобутку копалин та виробництва будівельних матеріалів Ігоря Наумця. Широкому загалу Наумець незнайомий, але у бізнес-колах достатньо відома фігура. В бізнес видобутку копалин Ігор Наумець зайшов з подачі батька, а вже наприкінці 90-х заснував в Україні компанію, яка змогла розростися до великого холдингу і фактично стати монополістом на ринку. «Юнігран» – це видобуток піску та щебеню на Житомирщині та Київщині, виробництво тротуарної плитки, бордюрів та окремо вибухових речовин для розробки кар'єрів. На Житомирщині холдинг активно працював на 4 кар'єрах, маючи відповідні спецдозволи. На Київщині фірми добували пісок вздовж річки Десна під Броварами. На Україні мене називають м***лем, а в Росії навпаки – хохлом. Казав в одному з інтерв'ю Наумець, маючи на увазі, що роками жив і мав справи в 2 країнах одночасно. В Росію бізнесмен приїздив не тільки до родини, але й схоже, щоб розвивати тамтешній бізнес, пов'язаний із продажем українських копалин та виробництвом будматеріалів. Зокрема, один із його топ-менеджерів публічно розповідав, що основні поставки українського щебеню йшли в Росію і ще трохи до Білорусі. Те саме бачимо і у фінансових звітах холдингу. Щебінь, галька, пісок, гравій – ці будматеріали його «Юнігран», згідно з даними з митної бази «Імпорт-Джиніус», продавав в РФ притул до початку широкомасштабної війни. Серед покупців – як приватні російські підприємства, так і державні структури. Наприклад, у 2015 році майже 100 вагонів з тоннами українського щебеню відправили до Федерального агентства спецбудівництва, на той час підпорядкованого Міністерству оборони РФ. Це відомство зводило об'єкти для російського ВПК, в тому числі в Криму після його анексії.
У 17-18 роках щонайменше 400 вагонів з тоннами копалин від Юніграну отримало будівельне об'єднання управління справами президента РФ. Це підприємство займається будівництвом та ремонтними роботами, в тому числі адмінбудівель вищих органів влади, наприклад, Ради Федерації та Міноборони. Частина фірм наумця в Росії вже ліквідована, але станом на зараз там продовжують працювати 4 компанії, пов'язані з його родиною або наближеними до нього людьми. 3 фірми займаються торгівлею будматеріалами, перевезенням вантажів та управлінням нерухомістю. Ще в родині наумця є приватна клініка у Московській області, якою керує його донька. Всі фірми загалом за 22-й рік та частково 23-й отримали майже 200 мільйонів рублів виторгу або приблизно 2 мільйони доларів і заплатили 15 мільйонів рублів податків в бюджет РФ. Це понад 100 тисяч доларів. Найбільша та найприбутковіша з усіх – компанія «Трансрада», імпортер гранітного щебеню, яка завозила його з України і продавала його в РФ до 2021 року включно. За що справно сплачувала податки до російського бюджету? Загалом з 17 по 22 роки – це майже 150 мільйонів рублів, з яких 13 мільйонів – після початку повномасштабної війни. У податкових документах за 2022 рік, які є у розпорядженні схем, ми помітили, що фірма також сплачувала зарплату Ігорю Наумцю та його дружині Олені. На цьому географія бізнес-імперії Наумця не обмежується. Дістався він і Криму. Зокрема, став власником Бахчисарайського консервного заводу. За словами самого Наумця, це сталося ще в 98-му році, і підприємство тоді за призначенням вже не працювало. В останніх інтерв'ю бізнесмен стверджує, що продав його ще до окупації півострова і тепер не контролює підприємство. Водночас до кінця 22-го року він залишався в акціонерах кіпрської фірми, на яку записаний завод. Нині Наумець, хоча це і заперечує, продовжує контролювати підприємство, але опосередковано, через зятя та згадану кіпрську фірму, власницею якої є його радниця Олена Калпа. До неї ми ще повернемось. А ким відчуваєте себе більше – українцем чи росіянином? Напевно, українцем. До речі, хоч і українці, і росіяни, як то кажуть, брати-слов'яни. Проте ми дуже різні. Називаючи себе в ранньому інтерв'ю більше українцем, ніж росіянином, Ігор Наумець при цьому отримав російське громадянство у 2001 році. А по досягненню 45-річчя оновив паспорт. Це сталося у березні 2014 року, після Революції Гідності, розстрілів активістів на Майдані та появи зелених чоловічків у Криму. І хоча Наумець в ранніх інтерв'ю стверджує, що російського паспорту у нього немає, документ є дійсним, що підтверджують дані з державного порталу РФ «Госуслуги», а також витяги щодо власності в іноземних компаніях, де значиться його російське громадянство. Відомо також про зв'язок бізнесмена з псевдорелігійною організацією «АЛЛАТРА», яка, за даними СБУ, діє на користь спецслужб Росії і поширює прокремлівські наративи. У 23-му році українські силовики провели обшуки в осередках руху по всій Україні і перехопили розмови керівництва «АЛЛАТРА» про підтримку російських ракетних обстрілів. Якщо лупить мене, все начали, ну, такі от всі скоплення, всі міста, гражданські. Юнігран та інші фірми Наумця раніше значились партнером «АЛЛАТРА». Про це йшлося на сайті руху. Нині сторінки видалені. А сам Наумець брав участь в етерах на «АЛЛАТРА ТВ» і представляв організацію на різних заходах. Наприклад, у 2015 році у Калінінграді бізнесмен представляв рух «АЛЛАТРА» на заході Російського Союзу промисловців і підприємців. А у 2020 році у тому ж місті від імені руху проводив прямий етер. Ці передачі організовані міжнародним общественним движенням «АЛЛАТРА». І ми знаходимося сьогодні в місті Калінінграді. Зв'язок з «АЛЛАТРА» Наумець не коментував, але в інтерв'ю переконував, що російську агресію ніколи не виправдовував. Водночас у розпорядженні схем є листування між Наумцем та його родичем, отримане від джерел в правоохоронних органах, яке свідчить про зворотнє. Це 2016 рік. Він пересилає у повідомленні новину, в якій цитується екс-регіоналка Ірина Бережна про неминуче падіння так званого майданівського режиму і ділиться думками з приводу того, що відбувається в Україні. Буде. Все буде, коли російські брати прийдуть. Допомога близько. Тримайся, брате.
З України Наумець, за даними правоохоронців, виїхав за тиждень до початку Великої війни, 16 лютого 2022 року, через Варшаву, у Росію. З того часу більше не повертався. Зараз живе у Великобританії, але періодично літає до Росії, де має бізнес та нерухомість, квартири у Москві, на Арбаті. Про його візити в Росію під час Великої війни свідчать дані, які отримали у своє розпорядження схеми. Так, у 22-му та 23-му роках Наумець приїжджав до Москви через Туреччину, Фінляндію та Сербію. А також влітку 2023-го разом з дружиною пересувався між аеропортами російської столиці. Що за весь цей час відбувається з його справою в Україні? У ній активний рух. Додаються нові статті обвинувачення, порушується питання про арешт майна і, зрештою, введення санкцій. Якщо у квітні провадження відкрили за фактом зловживання службовим становищем, службової недбалості та порушення правил використання надр, то далі підтягнулися і більш серйозні статті – фінансування тероризму, виведення коштів, створення терористичної групи та ухилення від сплати податків. За версією слідства, переведення грошей в РФ і фінансування псевдореспублік відбувалось за рахунок видобутку і продажу корисних копалин з українських надр. Бізнесмен все заперечує. Однак для прокурорів це стає підставою для арешту його майна та активів його підприємств. Юридичною мовою, з метою збереження речових доказів, можливості подальшої спеціальної конфіскації майна та відшкодування збитків. З цими доводами обвинувачення йде до Личаківського суду. Адже саме у Львові через воєнний стан в той період працювали слідчі ДБР, які розслідували справу. І в червні 22-го року суд ухвалює рішення – арештувати. Арештувати десятки земельних ділянок, вагонів, сотню одиниць спецтранспорту, працюючі підприємства, серед них вже згаданий завод з виробництва плитки, а також інші виробничі комплекси в Київській та Житомирській областях. Крім того, суд накладає арешт на банківські рахунки, корпоративні права та статутні капітали у мільйони гривень. Публічно коментуючи справу, підприємець не шкодує епітетів, називаючи це рейдерським захопленням і тиском на бізнес. І, схоже, паралельно думає над тим, як уникнути можливої конфіскації активів. Тож, після арешту і численні заборони продавати, міняти, дарувати, передавати в іпотеку або оренду активи холдингу, про що зазначено в ухвалах суду, Ігор Наумець починає виходити з власників основних своїх компаній. Замість нього власником кіпрської фірми, якій належить бізнес, стає Олена Калпа. Це громадянка Британії, ймовірно, довірена особа Наумця. Ми згадували про неї в контексті Кримського заводу. Ще одним запобіжником продажу майна російського бізнесмена, крім арешту, стають санкції. Через рік з моменту відкриття кримінальної справи у травні 23-го року рішенням Ради національної безпеки та за підписом відповідного указу президента Володимира Зеленського на Ігоря Наумця, Олени Калпу та ряд пов'язаних з ними кіпрських компаній накладають санкційні обмеження. Що ж вони передбачають? Тимчасово позбавляють права користуватися та розпоряджатися активами, обмежують торгівельні операції, запобігають виведенню грошей за межі країни, а також зупиняють спеціальні дозволи на користування всіма чотирма надрами. Санкції – це є такий вплив, сигнал особі, що її діяльність становить загрозу для національної безпеки. Відповідно, економічна діяльність цієї особи повинна бути заморожена, знерухомлена, припинена. Український санкційний механізм передбачає можливість в подальшому звертатися з позовом до Вищого антикорупційного суду, з позовом про стягнення майна у випадку, якщо на те є підстави. Після рішення про блокування активів, будь-які активи мають стати недоступними для будь-яких видів типів операцій. Той, хто потрапив під санкції, втрачає можливість користуватися своїм майном на цей проміжок часу. В цілому це має бути неможливим, аби переписати, переоформити майно після того, як було винесено рішення, санкційне рішення про блокування активів. Чи підпадають під санкції активи компаній, які записані на підсанкційну особу, або це тільки про якесь особисте майно людини, або корпоративні його права? Так, звісно, підпадає. В цьому вся логіка персональних санкцій, оскільки було б дуже дивно, якщо б блокувалося майно тільки особистого призначення чи особистого вжитку.
Фіналізує рішення РНБО Державна служба геології та надр України. Через місяць після введення санкцій у червні 2023 року вона призупиняє дію спецдозволів, спираючись саме на указ президента. Здавалось би, арешт та санкції в сукупності мали б вберегти майно та активи російського бізнесмена з розрахунку на те, що в майбутньому це можна було конфіскувати на користь держави Україна. Але ці запобіжники не спрацювали. Ключову роль у цьому зіграли столичний Печерський суд та його суддя Сергій Вовк. Це суддя, відомий тим, що задовольнив позов проросійського діяча Андрія Портнова щодо захисту честі та гідності. Скасував арешти на нерухомість, пов'язану з бізнесменом Ігорем Коломойським, та ухвалив рішення закрити справу щодо частини записів з кабінету голови ОАСКу Павла Вовка. 20 жовтня 2023 року суддя Вовк йде на зустріч адвокатам Наумця і ухвалює рішення зняти арешт з усього майна холдингу «Юнігран». І ось чому. Слідчий суддя приходить до висновку про відсутність в кримінальному провадженні даних, які б виправдовували подальше втручання держави у право на мирне володіння заявником належним йому майном. Пане Сергію, добрий день. Мене звати Оля Янова, я журналіст проєкту «Схема». Хотіла поставити вам питання. Ви зняли арешт з активів холдингу «Юнігран». Це власник, підсанкційна особа, та має і громадянство Росії, доброго і дня, має російські активи. Що стосується будь-яких коментарів, я не даю. Ви були слідчі суддя, ви зняли арешт. Чи можете ви пояснити, я чому? Я вже вам дав відповідь на запитання. Це не відповідь, пане. Ну, це ви так вважаєте. Пане суддя. Ну, поясніть свої... Якщо ви бажаєте отримати відповідь з цього приводу, звертайтесь до прес-служби під час консультації. Але ви були слідчі суддя, і саме ви ухвалювали це рішення. Найкраще саме ви можете пояснити, чому. Тримайте рішення і читайте його. Чому ви ухвалили таке рішення? Я на це запитання дав відповідь. Але ви були слідчі суддя, ви ухвалювали це рішення. Тоді виникла суперечка, хто мав розглядати цю справу – Львівський суд, бо саме там під час воєнного стану були слідчі ДБР і розслідували справу, чи Київський, бо саме столиця вважається місцем реєстрації головного слідчого управління ДБР. Верховний суд, як арбітр, визначить, розглядати має саме Личаківський суд у Львові, але на це чомусь не звернуть уваги. Далі події розгортаються стрімко. Офіс генпрокурора подає апеляцію на рішення судді Вовка. От тільки розгляд її, по суті, так і не відбувається через відмову від неї самого апелянта. Тобто прокурори відмовились від своєї ж ідеї поборотись за майно російського бізнесмена. Бо, йдеться в ухвалі, такі питання все ж має розглядати Львів, а не Київ. Зняття арешту з активів холдингу «Юнігран» фактично стало вирішальним епізодом у цій справі. Адже далі, через ряд нескладних операцій, вони послідовно перейшли у власність інших фірм. Хоча могли стати власністю держави і поповнити бюджет на сотні мільйонів гривень під час війни. Це село Гранітне в Коростенському районі на Житомирщині. Саме тут зареєстровані основні компанії Ігоря Наумця з видобутку копалин. В центрі села – офіс холдингу «Юнігран». Поруч з будівлею можна побачити вигорілі рекламні стенди про багаторічний досвід у галузі видобутку копалин. Однак, якщо придивитися, жодних вивісок «Юнігран» або будь-якої іншої компанії з орбіти Ігоря Наумця не видно. Над будівлею майорить прапор іншої компанії – USP. Це ж лого бачимо на вантажівках, які їдуть з кар'єрів. А також на вагонах неподалік та рекламних бордах уздовж доріг. Що ж це за фірма і чому вона тут господарює? USP – це київська компанія Unistone Plant, створена наприкінці 2023 року. Через місяць після того, як з активів холдингу Ігоря Наумця зняли арешт. І саме ця фірма стала однією з тих, кому ці активи згодом дістались. Цю фірму заснували навпіл двоє – екс-директор частини компанії Наумця Володимир Соцков та Сергій Шапран. Якщо Соцковим зрозуміло, це менеджер російського бізнесмена, то про Сергія Шапрана розповімо детальніше. 40-річний Сергій Шапран – екс-депутат Броварської міськради, але в першу чергу бізнесмен, який володіє більш ніж двома десятками компаній з різноманітною діяльністю. Від торгівлі деревиною та виробництва вибухових речовин до кредитування та купівлі-продажу нерухомості. Кожна компанія на сьогоднішній день генерує гроші. Кожна генерує гроші? Да.
Сергей Валентинович, ну вы, конечно, знаете, как-то обычно, когда ко мне приходят на интервью финансисты, то с утра. Министры, премьеры, вице-премьеры, все жалуются, что все плохо. Шапран Дніпрянин. Спочатку мав прізвище Коробка. Згодом змінив його. В 23 роки створив першу фірму. В 27 став власником збанкрутілого алюмінієвого заводу у Броварах і почав його розвивати. У 28 балотувався у народні депутати, як самовисуванець, але безуспішно. Але в свої 36 до влади таки прийшов на місцевому рівні. Став депутатом Броварської міської ради і очолив осередок партії «За майбутнє», яку пов'язують з підприємцем Ігорем Коломойським. Потрапляв Сергій Шапран у фокус уваги як журналістів-розслідувачів, як власник однієї з найдорожчих яхт на Дніпрі, так і антикорупційних органів, коли, будучи депутатом міськради, забув задекларувати майно на 9 мільйонів та зареєстровані на ньому компанії. Згідно з даними з сайту НАЗК, нині також триває перевірка його декларацій, яку він подав перед складанням повноважень депутата міськради. Як саме Сергію Шапрану в обхід держави вдалося отримати активи підсанкційного бізнесмена Ігоря Наумця? Для цього задіяли три свіжостворені фірми, в назвах яких дублюється перша частина назви «Юнігран». Це «Юністоун Плент». Ми показали промарковані її лого авто та будівлі на початку «Юнілюкс» та «Юнісервіс». Ми дістали та проаналізували податкові документи компаній холдингу «Юнігран» та цих нових фірм, а також договори купівлі-продажу майна, щоб зрозуміти, як, коли та за скільки активи підсанкційного російського олігарха в обхід держави перейшли до фірм Сергія Шапрана. Схема виведення активів виглядала наступним чином. На початку 2024 року компанія з орбіти Ігоря Наумця, попри дію санкцій РНБО, почала продавати своє майно по занижених цінах фірмам-прокладкам, які в той же день або декількома днями пізніше перепродавали ці ж активи новоствореним компаніям Шапрана. Це стосується усього майна – від офісів, заводів та землі до автопарку і вагонів. Продавалося усе – аж до в'їзних воріт та шуруповертів. Ще донедавна ця будівля належала компанії «Юнігран Сервіс» Ігоря Наумця. Власне, це завод з виготовлення емульсійної вибухівки «Граніміт». У 24-му році її придбала одна з фірм Сергія Шапрана. Цей комплекс обійшовся новому власнику у 10 мільйонів гривень. На центральній будівлі вже можна бачити нову назву нового власника «Юнісервіс». Майже одразу після цього підсанкційний холдинг Наумця за тією ж схемою через фірму-посередника продає локомотивне депо в селі Гранітне, під'їзні колії та будівлі поруч – компанії Шапрана. Така угода обходиться броварському бізнесмену у трохи менше, ніж 900 тисяч гривень. В той же період, у січні цього року, Шапран купує згаданий завод з виготовлення тротуарної плитки, а саме виробничий комплекс на Житомирщині з земельною ділянкою площею 6,5 гектарів за 19 мільйонів гривень. За такою ж процедурою з молотка пішла спецтехніка. Це дороговартісні навантажувачі, фургони, екскаватори, самоскиди та вагони. До квітня 2024 року 7 десятків вагонів були у власності компанії «Юнігран» Ігоря Наумця, а далі через іншу фірму були викуплені компанією Сергія Шапрана «Юністоун Плент». Їх продали за один день та за заниженою вартістю. Пізніше в Мін'юсті нам повідомили, що після всіх цих операцій навесні 24-го року комісія відомства провела перевірку державної реєстраторки, яка оформлювала частину цих угод. Зокрема, з продажу «Юніграном» ділянок та будівель фірмі-посереднику «Мартин Локс». І комісія дійшла висновку – це було порушенням, адже на той момент проти власниці «Юніграни» Олени Калпи вже були введені санкції. Через це реєстраторці анулювали доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Щоправда, через 3 місяці вона скасує цей наказ у суді. І на цьому все. Нині на кар'єрах техніка працює наповну. З часом санкції трохи пом'якшили. Держгеонадра повернули спецдозволи, щоб місцеві, які працюють на кар'єрах, могли отримувати зарплату. А пізніше спецдозволи взагалі перейшли новому власнику – структурам, пов'язаним із броварським бізнесменом. В цьому місці ми могли вже дати слово для коментаря згаданим нами особам. Але вивчаючи процес продажу підсанкційних активів російського бізнесмена, розмотуючи весь цей ланцюжок з рішень та домовленостей, несподівано ми виявили зв'язок з іще однією впливовою персоною. Яка ваша сильна сторона? Я можу брати на себе удари, приймати нестандартні рішення.
Ми звернули увагу на те, що всі три фірми, яким холдинг Наумця через посередників продав своє майно, крім власників, мають ще дещо спільне – це прописка за однією адресою у будівлі в центрі Києва. Ця будівля фігурувала у ЗМІ як нібито об'єкт рейдерського захоплення Сергієм Шапраном за сприяння Олега Кіпера. Головне, з вами не погоджуся, давайте далі, потім розберемося. Олег Кіпер – це нинішній голова Одеської обласної військової адміністрації, а до весни 23-го року – головний прокурор Києва. Але зв'язок із ним в нашій історії ми виявили не лише через згадки у медіа про рейдерство. І згадана будівля в центрі Києва, і комплекс по виробництву плитки на Житомирщині, придбаний Шапраном у Наумця, стали заставою для кредитів фірмі «Нотел», пов'язані з Володимиром Осіповим, екс-депутатом Одеської обласної ради від ОПЗЖ. Власник «Нотела» – директор однієї з інших фірм Осіпова, а в застосунку, що показує, як підписана особа в телефонних книгах, позначений як «водій Осіпова». У розпорядженні схем є фото зустрічі Шапрана з Осіповим у столичному ресторані у вересні цього року. За допомогою застосунку GetContact ми також побачили, що сам Осіпов в деяких телефонах підписаний як кум Кіпера. Крім того, мати Осіпова позичила у дружини Кіпера чималу суму – 25 мільйонів гривень. Ми знайшли згадку про це в його декларації за 2019 рік. Я вам покажу, як ці питання вирішувати потрібно, добре? Ми звернулись до всіх фігурантів цієї історії з проханням про коментар. Ігор Наумець виклав своє бачення, наполягає, став жертвою рейдерського захоплення. Ця історія була спланована, напевно, паном Шапраном, як я зараз догадуюся, скоріше всього, всі ці кримінальні спровадження, це було створено, скоріше всього, з ним, коли відбувалися якісь обшуки, супроводжувалося інформаційним тиском, в якийсь момент якось позвонило кілька знакомых и отрекомендовали его как человека, хорошего там бизнесмена, который бы хотел со мной переговорить. Он мне позвонил, сказал, что он знает, как решить мои все вопросы. Сказал, что он может помочь с санкциями, с криминальными спроваджениями, ну и со всей этой проблемой, в которую вот я искусственно попал. Для нас это было, и для меня это было, ну, спасение, назовем это так, что появляется некий человек, который готов зайти в этот бизнес. Наумець повідомив, що навіть підписав меморандум з Шапраном. За його словами, це сталося у вересні минулого року у Туреччині і показав нам фрагмент документа. Каже, це були домовленості про те, що за вирішення проблем за рахунок зв'язків та впливу броварського підприємця той отримує половину його бізнесу. Пан Шапран розказував, да, що він там платив колосальні якісь суми, огромні там за рішення всіх цих вопросів. Тому що у нас в меморандумі чітко прописано, що рішення вопросів он должен делать за свой счет, и эти питания там, само собой разумеющиеся. Говорил, что, знаешь, это очень тяжело мне, потому что я не рассчитывал, что там настолько все дорого. Пан Шапран ніколи там вам не казав, що саме через Олега Кіпера буде вирішувати свої питання? Я такого не казав, но він казав, що у нього є великі зв'язки в правоохоронних якісь там системі. І він мог вирішувати багато питань, наприклад, там з місцевими прокуратурами, наприклад, Подольська прокуратура. Зрештою, санкції залишаються, справа зараз є, а знятий тільки арешт. І по факту цей бізнес вже вам не належить або належить на половину тільки, так? Так, так. Належат какие-то активы, которые были под заставой ЕБРР, которые он не смог забрать, и еще кильки там недвижимости на карьерах, которые, собственно говоря, залишилось. В основном весь бизнес перешел к его рукам, причем это уже была просто кража. Обвинувачення у справі Наумець вважає фейковими. Уникає запитання про російський паспорт і заперечує, що має бізнес в Росії. Чи є у вас російський паспорт? Я вже багато разів за цей вопрос відповідав і дуже хотів би оставити це без коментарів. Чому? Ну, не хочу я про цей вопрос подумати, я без коментарів оставляю.
но я гражданин України, я їм завжди був. Ми бачимо, що у вас є російський паспорт, ви його отримали на початку 2000-х, і в 2014-му ви його оновили. На цей час ви не надавали заяву про відмову? Тож, я просто вже там теж відповідав, поки не будемо за ці от речі говорити. Сергій Шапран у коментарі схемам у супроводі адвокатки заявив, що рейдерством чи будь-якими незаконними справами не займається, а з самим Наумцем бачився востаннє задовго до повномасштабної війни. Ігор Наумець стверджує, що ви запропонували йому допомогу з вирішення проблем для його бізнесу. Чи це правда? І чи пропонували ви йому допомогу в обмін на частку в його бізнесі? Ні. Вообще такого диалога у меня вообще с Игорем не было. У меня с Наумцом диалогов вообще нет. То есть я даже не разговариваю с этим человеком. А чи колись ви особисто бачились? Может быть, еще до войны какие-то там были встречи. Не знаю, то есть у меня в Броварах есть завод, у него предприятие. То есть, ну, я знаю, как такое, но говорить о том, что я что-то с ним сидел, создал бизнес, это неправда. Ми говоримо много покупаємо активів различних. Тобто ми не покупали ніяких корпоративних прав, Юніграм, ми не покупали якісь активи напрямую, или как бы там, ну там Юніграм. Тобто, якщо розслідуємося якісь, ну, осуществляємо якісь зділки, то це в розрізі чисто законних зділок. Виходить так, що активи підсанкційної особи зараз знаходяться в тому числі на компаніях Сергія Шапрана, а могли бути конфісковані на користь бюджету. Якої підсанкційної особи це активи? Якщо ми кажемо про Ігоря Наумця, його активи – це лише корпоративні права. Корпоративні права не знаходяться зараз ніде, крім того, де вони знаходяться. Ви це можете бачити у відкритому реєстрі. Ми можемо сказати, що це активи його компанії. Активи компаній, які не підсанкційні і які, як ви сказали, навіть не під арештом у кримінальних справах. То в чому проблема, що компанії їх відчужували? Вони не обмежені до відчуження. Проти українських компаній Наумця дійсно не були введені санкції лише щодо їхніх материнських офшорних фірм та самого Наумця як власника. Але держава в особі Мін'юсту вже займала позицію, що персональні санкції блокують, тобто забороняють відчужувати усе майно особи, як оформлене на неї напряму, так і записане на компанії, на діяльність яких вона має вирішальний вплив. У коментарі Шапран також заперечив, що підписував меморандум з Наумцем. Ми бачили одну зі сторінок цього документу з вашим підписом. Ви зробите експертизу, там, я ж можу також підписати з вами будь-який документ і розповідати, ви навіть не знаєте. Ми порівняли ймовірний підпис Сергія Шапрана на меморандумі з його підписами на інших офіційних документах. І вони схожі. Запитали ми у нього і про можливий вплив на правоохоронні органи. Наприклад, у розпорядженні схем з'явилось відео, зняте поблизу одного зі столичних ресторанів у вересні цього року. На ньому чоловік, схожий на Шапрана, приязно спілкується з чоловіком, схожим на заступника Подільської окружної прокуратури Дмитра Кутового. Саме на це відомство спустили кримінальну справу. Нині ця прокуратура здійснює процесуальне керівництво у справі Юніграну, а саме провадження вже розслідує відділ поліції у річковому порту Київ. Чи можете ви пояснити, хто ця людина поруч з вами стоїть? Я не знаю, хто це. Це людина, яка схожа на заступника Подільської окружної прокуратури Дмитро Кутовий. Чи знайомий вам такий прокурор? Знаєте, так. Якщо це він, то може сидіти за общим столом, не стояв. Ну, лично, у мене общення з ним немає. Угу. Просто саме ця прокуратура зараз здійснює процесуальне керівництво у справі Юнігран. Ну, задайте їм вопрос. Пане Дмитре, мене звати Оля Івлева, я журналістка Радіо Свободи, проєкт «Схеми». Підкажіть, будь ласка, чи знайомі ви з екс-депутатом Броварської міськради, з бізнесменом Сергієм Шапраном? Ні. Чи бачились ви десь нещодавно? Чого? Тобто ви взагалі не спілкуєтеся? У нас є прес-секретар. Але ви вже тут, ви можете відповісти. Чи знайомі ви з Сергієм Шапраном? До нього звернувся. Чи за ну, ви ж можете? Я вибачаюся, ми з 9 часу працюємо. Ми також звернулись до Олега Кіпера з проханням про коментар. Запитали про можливу допомогу Сергію Шапрану у безперешкодному придбанні активів холдингу підсанкційного Наумця та кумівство з екс-депутатом Осіповим. Говорити на камеру він з нами не захотів.
Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, відкритий до спілкування з журналістами на усі дозволені в умовах воєнного стану теми щодо функціонування регіону. Що стосується компанії та осіб, яких ви згадали, йому нічого не відомо про діяльність цієї компанії, а також він не знайомий з людьми, чиї прізвища ви називали. Із всіх перерахованих вами людей він знайомий тільки з Володимиром Осіповим, але в його господарську бізнес-діяльність ніколи не втручався. Комусь може здатися, що ця історія суто про бізнес, але для суспільства це в першу чергу сигнал, наскільки держава на різних рівнях здатна відстояти ті активи, власника яких вона називає проросійським олігархом, і конвертувати їх у підсумку у поповнення українського бюджету. Хто гарантує збереження цих активів? Кожен орган, який здійснює відповідну діяльність в рамках своїх повноважень, повинен дотримуватись накладених санкційних обмежень. У нас єдиного органу немає. Чи є відповідальність за порушення санкцій? На даний момент відповідальності за порушення санкцій в сенсі обходу санкцій немає. Протягом останнього року у нас така є тривала дискусія, чи там навіть підготовча робота з метою розробки відповідного законопроекту. Станом зараз відповідний законопроект розроблений, який буде стосуватись криміналізації обходу санкцій. Я думаю, що найближчим часом цей законопроект буде внесений до Верховної Ради. Ми запитали у СБУ, як ініціатора санкцій, чому вони не були введені проти українських фірм Ігоря Наумця, а тільки проти нього самого та кіпрських фірм. На це питання нам поки не відповіли. Водночас у службі повідомили, що вже інформувало Міністерство юстиції про спроби вивести з-під санкцій активи низки компаній, підконтрольних Наумцю. У Мін'юсті, крім згадок про перевірку дій реєстраторки з перепродажу майна, повідомили, що тепер шукають активи Наумця та пов'язаних із ним осіб. Хоча ще на момент перевірки мали б бачити у реєстрі, що земля та будівлі вже належать новому власнику – фірмам Сергія Шапрана. Після нашого запиту у Мін'юсті звернулись до правоохоронців. Просять перевірити, як такі операції з майном стали можливими і як їхні учасники пов'язані між собою. Натомість ми чекаємо відповіді від Мін'юсту. Чому з моменту введення санкцій за півтора року досі не поданий позов про конфіскацію активів на користь держави? Ми також запитали у всіх відомств, наскільки ефективно держава контролює дотримання санкцій та гарантує збереження активів. Та коли саме в Україні нарешті буде запроваджена відповідальність за обхід санкцій? Давайте не шоу устраювати, сядьте, довіться, щоб це було б результат. Нам потрібен результат. На цьому все. З вами були схеми. До зустрічі.